Зупинка кровотечі, непрямий масаж серця та штучне дихання. Цими та іншими базовими навичками має володіти чи не кожна людина, а у воєнний час тим паче. Адже знання можуть врятувати життя вам та вашим близьким, ба більше – незнайомій людині. Саме тому у Дніпрі волонтери проводять безкоштовні тренінги для населення, як надавати першу домедичну допомогу дорослим та дітям. Вчилася й наша Анна Гребенчук. У лекторії Національного технічного університету Дніпровська політехніка зібралася, аби навчитися першій медичній допомозі. Тренерка Альона відпрацьовує з учнями, як визначити, чи жива людина, що лежить на землі. Людина чужа, взагалі якої я не знаю, то достатньо перевірити дихання ось таким чином. Покласти руку, дивитися на груди, відчувати рукою. Якщо ж це хтось з ваших близьких, перше, що робимо, підіймаємо підборіддя. Коли я роблю ось цей рух, я, по суті, випрямляю, даю ток для того, щоб повітря могло проходити спокійно туди. Потім я нахиляюся і рівно 10 секунд я слухаю вухом, чи не чую я якісь звуки дихання. Щокою відчуваю, чи нема руху повітря. Очима я дивлюся, чи піднімається, опускається грудна клітина, чи живе. А ось так робиться штучний вдих. Закриваємо людині міцно носа, щільно притуляємося ротом і робимо звичайний видих. У людини, яка лежить, має трохи піднятися грудна клітина. Усі знання тренери дають швидко та лаконічно. Якщо стався в людини, наприклад, серцевий напад або щось таке у цивільному житті, і дочекатися швидкої допомоги. Також, щоб будь-яка людина могла зупинити кровотечу. Є спеціальний манекен, на якому ми це все відпрацьовуємо, тобто на ньому можна робити і масаж серця, і це буде, будемо розуміти, правильно чи ні ми його робимо, і штучне дихання. Також ми використовуємо всі потрібні матеріали для того, щоб навчитися самому собі накласти закрутку і перекрити кровотечу. І також вчимося, що робити, якщо людина вдавилася, і що робити, якщо людина без свідомості, але дихає. Безкоштовні тренінги в подружжя олійників розписані на тиждень вперед в одній групі до 10 людей. Від наших дій залежить, інколи буває, залежить життя іншої людини. І це потрібно вміти завжди. Є літні люди, які можуть втратити свідомість на вулиці просто. І ви можете допомогти людині, тобто врятувати життя. Я вважаю, що це безцінна інформація, якою повинен володіти кожен. Зараз для мене новий алгоритм дій, що робити, коли бачите людину лежачу десь на вулиці без свідомості, і що в такому випадку робити. Ось це для мене нова інформація, це не складно, це дуже цікаво, і також це дуже добре, що можна відпрацювати практично це. Записатися на безкоштовний тренінг з надання першої домедичної допомоги можна за номерами, які ви бачите на екрані. Однак краще, якщо ви організуєте групу від 6 до 10 людей та знайдете приміщення для навчань. Так тренери до вас приїдуть самі. Коли щось робиш корисне, тоді воно якось і легше. Звідти і сили. Тобто робимо те, що можемо, кожен на своєму фронті, кожен на своєму місці. Анна Гребенчук, Олег Радіонов, Open News.